На Херсонщині поліція попередила вивезення до іншої країни респіраторів на понад мільйон гривень через міжнародний аеропорт Херсон. Через коронавірус, який охопив весь світ, вантаж підпадає під заборону експортування. Як з'ясувалося, за кордон фірма мала відправити 21 тисячу респіраторних масок, заявленою вартістю понад 40 тисяч доларів США. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, а саме зловживання повноваженнями службовою особою, юридичною особою приватного права, незалежно від організаційно-правової форми. Наразі 35 коробок з товаром тимчасово вилучені. Проводяться першочергові слідчі дії, призначене проведення необхідних експертиз.